Сучасний потужний автоматизований у Летичеві запрацював комбікормовий завод європейського зразка. Проект реалізували за підтримки та фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку. Загальні інвестиції у підприємство склали близько 20 мільйонів євро. Завод європейської якості, який може конкурувати навіть такими ж заводами на території Євросоюзу. Було вкладено багато зусиль, було зроблено багато роботи. Але на виході, крім того, нові робочі місця, зарплати, відрахування в бюджет. І ми сподіваємося, що, в принципі, це промежуточний підсумок. І в подальшому ми будемо старатися і далі працювати на розвиток економіки нашого краю. Урочистий запуск підприємства відбувся на очах численних партнерів заводу і представників влади. Нарешті ми стаємо дійсно європейською державою, коли будуть приходити європейські інвестиції, коли будуть відкриватися такі потужні переробні заводи, ми дійсно станемо одною з найбільших країн Європи. Нація буде сильною тоді, коли буде сильна економіка. Я думаю, що сильну економіку разом з нашими українськими людьми, з українським народом ми дійсно збудуємо. Сьогодні тут в Летичеві це 67 прямих робочих місць і близько 300 непрямих робочих місць. Це надзвичайно важливо, тому що люди будуть працювати в доволі таких хороших умовах, в якісних умовах, в європейських умовах, мати вчасно виплачену і достойну заробітну плату, ну і робочі місця, податки і все, що власне за тим стоїть, це надзвичайно важливо. На сьогодні Летичівський комбікормовий завод є ультрасучасним вітчизняним підприємством з виробництва комбікормів та білково-мінерально-вітамінних добавок за європейськими стандартами якості та рівнем обслуговування клієнтів. Цей завод один із сучасних заводів, високий рівень автоматизації, механізації і дуже багато великий асортимент, який задовольняє як населенню, так і господарства, великого і малого бізнесу. Високий рівень якості виробленої продукції досягається завдяки багаторівневій системі контролю та оцінки вхідної сировини, матеріалів та готової продукції, а також сучасній автоматизованій системі управління виробничими процесами. Ми знаходимося в лабораторії Летичівського комбікормового заводу, яка оснащена найсучаснішими приладами з Швейцарії. Лабораторія оснащена таким приладом, як NIRFLEX, який за 5-7 хвилин дає якісні показники для комбікорму. Комбікорм контролюємо постійно. Сировина для виготовлення комбікорму проходить свій також процес контролю сировини при потраплянні на територію завода. І також сировину, зберігання сировини ми контролюємо постійно в процесі її використання під час виробництва. Потужності підприємства забезпечують виробництво до 180 тисяч тонн кормів на рік, що в свою чергу дає можливість повністю задовольнити потреби регіону в якісній продукції для годівлі сільськогосподарських тварин та птиці.